Ремонт середньовічного порталу у Львові розпочали реконструкцію містка у брамі Глинянської вежі, що з'єднує дворик Бернардинів та площу Митну. Загалом ремонтні роботи триватимуть впродовж тижня. Нагадаємо, у Львові планують оновити простір під Глинянською брамою на території комплексу Бернардинського монастиря. Відтак рів, що імітує оборону споруду, залиють водою, а також покращать пішохідний простір. Дерев'яний місток відремонтують за кошти меценатів.